раз, дві, три дочки, три сестрички невеличкі, файні як квіточки. Старша була дуже щира, є за що помацать. Мала мрію про комп'ютер, щоб на кнопки клацать. А середня дівка була чимно роботяща, на дискотеки не ходила, була не куряща. І мало що все вгризала у граніт науки, і нікому не давала свою пінджу в руки. Дядя піца, дядя піца, дядя піца, дядя Толя, дядя Толя, дядя Толя. Сина дядя Толя молодець, спроможній мужчина. Старший хлопець дів машину, газдівство та й хату, щоб всі дівчі пілотки на ланцу тримати. А середній хлопець грав на акордіоні, віртуозно ісполняв марші Міндельсона. І молодший добре знав слюсарську роботу, і різьбу міг накрутити навіть у суботу. Дядя піца, дядя піца, дядя піца, дядя Толя, дядя Толя, дядя Толя. Церкви рано зустрічає дядю Толю біля ресторану. Мабуть, шанс той зверху даний, порішили двоє, та й вірвались ресторан, як салон ковбої. Сало знає мама Лія Брінзи і капуста, в них обоїх пробудили родственні чувства. Треба піце із тобою нам все поріднити, діточок до шлюбу брати, щоб частіше пити. Дядя піца, дядя піца, дядя піца, дядя Толя, дядя Толя, дядя Толя. І така у них обох, така у них обох. Дядя піца, дядя піца, дядя Толя, дядя Толя, дядя Толя. І така